Бойові дії в Україні можуть перекинутися на інші території. Так трактує слова командувача об'єднаних сил ЗСУ Сергія Наєва західне видання ABC. Зокрема, в інтерв'ю Наєв називає і що може призвести до таких наслідків. По-перше, це низька ефективність санкцій, яка все одно дозволяє Росії нарощувати озброєння. По-друге, до негативного розвитку подій може призвести і затягування партнерами поставок зброї для України. Ми будуємо оборону, ставимо міни, тренуємо наші війська. Але сьогодні технологія має вирішальне значення. Ціль, на яку ми старими радянськими технологіями потрібно було витратити 100 снарядів, за допомогою західних технологій потрібно набагато менше. Вона вимірюється цифрами до 10. Тому технологія завжди переважає кількість. І я ще раз підкреслюю, що ця допомога для нас дуже і дуже важлива. Однак на сьогодні ні про який суттєвий прорив росіян не йдеться, запевняють експерти. У глобальному сенсі лінія фронту досить стабільна, про що раніше заявляв головнокомандувач Валерій Залужний. Негативний баланс для нас – це просування російських військ біля Авдіївки. Там вони займають окремі рубежі. Це неприємно для нас. Не критично ще, але неприємно. А з іншого боку є баланс того, що наші військові рухаються на півдні Херсонської області. Вірніше, на лівому березі є просування, і тут є позитив. Тобто там просуваються росіяни, а тут просуваємося ми. Тобто глобально баланс є. Коли ж йдеться про можливе розширення фронту, на думку аналітиків, у зоні ризику насамперед перебувають деокуповані під час цієї війни території. Ми не розглядаємо поки що сценарій, що російська армія зможе зламати цю оборону Донецьку нашу і просунутися далі у бік Дніпра. Тобто, як варіант, можуть обійти. Значить, з іншого боку, з моря, Одеська область, Білорусі, Молдову я не розглядаю. Бо там у Придністров'ї 1700 людей всього. Це сторожа складів. Окреме питання – північний кордон України. Незважаючи на те, що білоруська армія участь у війні поки що не брала, повністю відкидати цю загрозу не можна. Білоруська армія проводить там нескінченну кількість тренувань без вихідних. Вони вже, на мою думку, там 2 роки тренуються майже. Тобто, в принципі, загроза теоретично є. А на практиці подивимося, звичайно. Однак повторити навіть результат перших днів повномасштабної війни всерйоз не розраховують навіть у Кремлі, вважають експерти. Максимум, на що здатна Росія, якщо вирішить атакувати Україну з нових напрямків, це тимчасово відволікти наші сили. При цьому не варто забувати, що попереднім маршрутом пройти уже нікому не вдасться. Всі дороги сполучення з Білоруссю, вони перервані, зруйновані, ліси заміновані, траншеї викопані, доти збудовані. Багато засобів технічного захисту, якісь камери, сейсмічні датчики, війська наші стоять. Ми не знаємо скільки, але нам і не треба це знати. Те саме Чернігівська область. Принаймні нам відзвітували, що за 2 роки ми збудували лінію оборони. Крім цього, варто розуміти, що подібні можливі сценарії були озвучені саме західній пресі, отже і розраховані на західну аудиторію. Необхідність збільшення та прискорення постачання озброєнь України ні для кого не секрет. І аргумент щодо можливого розширення зони бойових дій, вочевидь, багатьох поверне до розуміння, що війна іще не виграна. І, вкладаючи в українську армію, вони передусім інвестують у власну безпеку.